У Кам'янському продовжується робота з благоустрою міста. Так, кілька десятків років чекали на капремонт два мостові переходи на вулицях Івана Франка та Молдавській у селищі Романковому. А в одному з районів Лівого берега комунальники відновили зламані гойдалки у дворі на проспекті Незалежності. Далі продовжать мої колеги. Це переправа вздовж вулиці Івана Франка. Її ремонтували 3 роки тому, але з часом тут почали руйнуватися опорні конструкції, а в окремих місцях навіть проглядала арматура. Под воздействием окружающей среды она же, естественно, будет ржаветь, гнить и так далее. Для того, чтобы этого избежать и сохранить наш мост в целости и сохранности, мы обрабатываем полностью бетонные поверхности специальным полимером. Кроме этого, будут восстановлены те отверстия, которые у нас образовались, сквозные отверстия, уровень стыка плит. Точно так же будет выставляться опалубка, бетонироваться, ну и сверху, естественно, асфальтово. Приводять до ладу міст по вулиці Молдавській. Підрядники працюють там 5-й день поспіль, грунтовно лікують шляхопровід. Заделуем щели специальным раствором, покраска металлоконструкций, покраска у нас идет ограждений, перил. Восстанавливаем лестницу, которая не восстанавливалась уже неизвестно сколько. Шляхопроводи ремонтуватимуть протягом 2 місяців. Реконструкції потребує і головна міська переправа через річку Дніпро. Міст завдовжки майже 10 кілометрів, найдовший в Україні. До того ж, через нього проходять траса обласного значення. У 1995 році об'єкт передали на баланс Кам'янської міськради, проте утримувати його лише міським коштом складно. Ми обратились в Міністерство інфраструктури Кукравтодору для того, щоб вони передати мостовий переход на баланс государства. Ми прийняли вже відповідальні решение сессии городского совета, написали соответствующие письма, и мы надеемся, что вопрос будет рассмотрен положительно. Крім того, комунальники продовжують благоустрій у інших районах міста. Зокрема, у 5-му мікрорайоні відновлюють зламану гойдалку. Сьогодні, по моєму замовленню, ремонтують двійні качелі. Там не було досточок. Я дала заявку в департамент, і вони приїхали, щоб відремонтувати. Місцеві зізнаються, лівий берег Кам'янського поступово стає більш затишним. Зокрема, зміни вже видно поблизу будинку номер 33 на проспекті Незалежності. Преобразився наш двір. Наш дуже, да, спасибо большое, що і світло вже є, а то була темнота така, що ноги ламали, а тепер і дорожки зробили хорошо. Департамент житлово-комунального господарства Кам'янського співпрацює з єдиною диспетчерською та міською аварійною службами. Це забезпечує оперативність в обробці заявок містян та допомагає швидко вирішувати проблеми. Анастасія Васильєва, Ігор Василенко, Опен'юз, телеканал «Відкритий».